Що робити, коли в гості прийшла поліція, інструкція від адвоката. Експерт говорить, якщо ви впустите поліцієнта, то полишати вашу домівку він буде довго і складно. Бувають іноді ситуації, коли українці можуть почути стук у двері зі словами Відкривайте поліція. Та що тоді робити, і чи потрібно відкривати двері взагалі знають не всі. Про це йдеться в телеграм-каналі Адвоката Сімутіна. Ваші кроки. Для початку працівник повинен. Представитися, показати посвідчення у вічко, Повідомити причину візиту. Запевнюю справжню причину ви дізнаєтеся лише після того, як їх впустите, до цього будуть якісь казки, аби ви відчинили йдеться у повідомленні. Якщо ж ви засумнівалися, то поясніть, що зараз зателефонуєте до чергової частини і дізнаєтеся про співробітника та причину візиту. Чіткої відповіді від чергового про такі речі ви не почуєте, тож порадьте поліцієнту прийти іншого разу. Якщо ж ви не хочете розмовляти, то можна просто відмовитися відчиняти двері та не слухати непроханих гостей, говорить експерт. 102 причини не відкривати. Варто розуміти, якщо ви впустите поліцієнта, то полишати вашу домівку він буде довго і складно. Однак відкривати чи ні вирішуєте лише ви. Якщо таки відкрили. Якщо відчинили двері, але потім передумали впускати, то повідомте, що просите залишити поріг і зачиняйте двері. Якщо поліціянт вставить ногу, заважаючи закрити двері, рекомендують і прочинити ширше, аби гупнути з усієї сили. Навіть якщо буде перелом, це означатиме лише одне, він намагався незаконно проникнути до вашого житла йдеться у повідомленні. Варто завжди пам'ятати, що право власності непорушне. Ніхто не має права проникати до помешкання без ухвали суду. За що в Україні штрафують власників квартир. Раніше ми вже писали про те, що потрібно знати українцям, сусіди, яких полюбляють, наприклад, влаштовувати гучні вечірки у своєму помешканні. Є загальні правила, за якими режиму тиші слід дотримуватися з 22.00 до до у вихідні та з 21.00 до у робочі дні. У цей період не можна гучно кричати та співати, вмикати звуковідтворюючу апаратуру, запускати салюти, феєрверки, використовувати піротехнічні засоби. Робити ремонт, дитячий плач чи шум від свійських тварин до переліку заборонених у законі не належить. Тож, якщо сусідські діти або домашні улюбленці регулярно заважають вам спати, звертайтесь до служби опіки або служби захисту прав тварин, щоби порушити питання щодо неправильного поводження з тваринами, йдеться у повідомленні. Українців, які порушують правила та шумлять у своїх квартирах, можуть оштрафувати або винести попередження.